Допоможе медикам, щоб потім було кому лікувати хворих. В рамках акції «500++» підприємці Чернігівщини забезпечили захисними комплектами бригади екстреної медичної допомоги області та медиків дитячої поліклініки номер 1. Чернігівська регіональна торгово-промислова палата спільно з магазином «Спецназ» на початку квітня звернулися до бізнес-спільноти із закликом про допомогу. За три тижні вдалося зібрати понад 330 тисяч гривень. На ці кошти було придбано 360 медичних комплектів високого ступеню захисту. Ми, якщо маємо відноситись до цієї небезпеки як до військової небезпеки, то відповідно наші медики, наші лікарі, вони знаходяться на передовій і вони мають бути захищені. Ми виходили з того, що це має бути найкращої якості, ми виходили з того, що всі елементи цього снарядження, вони мають бути відповідними до цієї небезпеки, до коронавірусу, і ми цієї мети також досягли. Кожен комплект складається з комбінезону та двох респіраторів китайського виробництва. А ще шапочки, щиток, дві пари бахил і 11 одноразових масок. Всі складові комплекту мають сертифікати, що підтверджують якість та високий ступінь захисту від бактерій. На всю продукцію є сертифікати відповідності з кодом ЄН, тобто це відповідає європейському качеству. Фельдшер виїзної бригади екстреної медичної допомоги Микола Маленко перший приміряв новий костюм. Каже, такий спецодяг в роботі поки що не доводилося вдягати, бо до хворих з підозрою на COVID-19 він не виїжджав. Взагалі-то робота в спецодязі в такому, ну, вона досить складна. Особливо це стосується недостатку кисню. Так, взагалі, зручна форма. Головне, щоб вона захищала медичного працівника від хвороби. Наразі Чернігівщину обслуговує 90 бригад екстреної медичної допомоги. На перший час засоби захисту для персоналу є, але з урахуванням зростання кількості хворих запаси потрібно постійно поповнювати. На сьогоднішній день ми можемо госпіталізувати більше 400 пацієнтів з підозрою на коронавірус. Що я маю на увазі? Ми одягаємо двох наших працівників, які виїжджають на цей виклик і забирають пацієнта. З врахуванням сьогоднішньої допомоги ми додаємо ще 150 пацієнтів, яких ми можемо госпіталізувати в захисному одязі для наших співробітників. На заклик про допомогу відгукнулося 36 підприємців Чернігівщини. Більшість допомагала грошима. Хтось передавав засоби спецзахисту для медиків. Я теж хочу подякувати в першу чергу торгово-промисловій палаті, тому що це робота величезної команди. Гарна робота, але, на жаль, виклики сучасності дуже величезні і покриють вони лише маленьку частину тих викликів, які є сьогодні, тому дуже необхідно долучатись до таких благодійних проєктів саме зараз, тому що у єдності, у допомозі наша сила. Це наш дім, це саме ця сфера відповідальності особистої, це, мабуть, більше, ніж громадянська позиція, це сфера особистої відповідальності до дітей, до оточуючих, до своїх там співробітників, знайомих, друзів. І якщо в цей час можна зробити якісь маленькі, але важливі кроки для того, щоб не допустити цього, і я це зроблю. І ще хочеться бути частинкою, мабуть, того процесу, що відбувається в місті, загального поліпшення. Це мені особисто дуже імпонує. Наразі в Україні зафіксовано близько 500 випадків інфікування серед дітей. Переважна більшість маленьких пацієнтів знаходяться на амбулаторному лікуванні під наглядом поліклінічних педіатрів, які також наражаються на небезпеку. Аби підтримати первинну ланку, 40 захисних комплектів передали медикам Чернігівської дитячої поліклініки номер 1. От імені адміністрації я хочу вам сказати вам і вашим лице, всім підприємцям, які все-таки розуміють, що діти и родители – это все-таки наше будущее. Пусть оно у нас лежит, но пусть это коронавирус и все остальные вирусы входят. Наших детей, ваших детей и нас вместе с вами. Перший этап акции «500++» закінчився, але в залежності від того, як буде розгортатися ситуація з захворюваністю на COVID-19 в місті, Чернігівська ТПП в подальшому закликає підприємців долучатися до доброї справи.